І так, шановні, інформація про термін зарахування, що потрібно для громадянства. Чому це простіше, ніж постійний вид на життя в Німеччині, простіше, чим ПМЖ? Чому ви можете дуже просто отримати громадянство, на відміну від ПМЖ і тому подібне і так далі? Вже стаття плюс документ в мене на сайті є. Найпростіший шлях для вас це шапка профілю, там є посилання на мій сайт, там є блог, там все є, або до мене зайдіть в Телеграм, там є зараз остання публікація саме зі всіма деталями, як і українською, так і російською, так і німецькою мовами. Тому досить швидко в Німеччині появляться чи з'являться десятки, а то й сотні тисяч нових громадян.